вітаю в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва перенесли. Причина – суддя у справі підозрюваного екс-посадовця відсутні через сімейні обставини. Коли відбудеться наступне засідання, поки не повідомляється. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася торік у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувались. Експертиза показала, Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На Старокостянтинівському шосе 12, що у Хмельницькому, розпочали капітальний ремонт прибудинкової території. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, наразі демонтували старий асфальт біля будинку та зрізали аварійні дерева. На реконструкцію прибудинкової території з міського бюджету витратять понад 2 мільйони гривень. Цьогоріч капітально відремонтують 25 дворів. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в детальному списку 25 об'єктів. Поточний ремонт наразі 4 мільйони і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються мешканці, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Після чого фахівцям житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості, капітальний ремонт, замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчили на вулиці Панаса Мирного, 31. Торік на ремонт таких територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Третя школа медіаграмотності відбудеться в Центральній бібліотеці Хмельницького. Тренінги, ігри та лекції в рамках школи триватимуть з 4 квітня до 2 травня. Ми будемо навчатися критично мислити, будемо розпізнавати фейки, будемо вчитися, як створюються новини, тому що медійна грамотність – це і створення інформації, як її споживати інформацію, і це ще частина цифрова грамотність. Тобто всі ці аспекти медійної грамотності ми за місяць проходимо в цій школі. Тамара Козицька додає, відокремлювати факт відсуджень, розуміти, що таке оціночна інформація і як не поширювати фейки, зможе кожен. Заняття у школі будуть проводитися раз на тиждень кожного четверга. У 300-річній криниці на території Меджибіського замку ведуться археологічні розкопки. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, аби докопатись до джерела, необхідно виняти ще 2 метри ґрунту. Саме на дні, додає директор заповідника, археологи можуть натрапити на артефакти, вік яких сягає сотень років. Подробиці розповість Михайло Жила. Аби опуститися на дно криниці глибиною 11 метрів, необхідно подолати 3 рівні. На кожному з них у кам'яній стіні прилаштовані дошки, на котрих стоять драбини, заввишки 3-4 метри кожна. У офіцерській вежі, у котрій зараз тривають археологічні розкопки, можна у прямому сенсі доторкнутися до історії. Ось ці дерев'яні віконні рамі – 200 років, а кам'яній кладці – щонайменше – півтисячоліття. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що і криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо, і нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіжської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею і в ході архівічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження.
Археологи, які тут працюють, дісталися фортифікації 14 століття. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Курятовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. Археолог Антон Барановський – киянин. У Меджибужі працює перший сезон. Каже, цікаві артефакти можуть бути на дні криниці. Криниця в офіцерській вежі Меджибужської фортеці. Скоріше за все, ми поки що не знаємо її точне призначення, але, скоріше за все, це криниця для забору води на випадок осад або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому, звичайно, там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни, але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайти, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час її функціонування. Якщо там ще й особлива середа зберігання через вологість, можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, з чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. За словами Антона Барановського, лише 2 метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!